Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні ми зустрілись з директором департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я Аллою Анатоліївною Перепелицею та директором центру надання соціальних послуг «Родина» Наталією Михайлівною та завідувачою відділення «Вдома» Тетяною Миколаївною. Наталія Михайлівна, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, ви як директор центру надання соціальних послуг «Родина», як часто до вас звертаються по соціальну допомогу вдома та які умови надання послуг? Да, люди звертаються до нас дуже часто. Люди похилого віку, сусіди, родичі, навіть небайдужі люди, які бачать, що людина залишилася в скрутному становищі і не знає, куди звернутися. Тому люди приходять до нас, розповідають свої проблеми. Ми вислуховуємо і надаємо консультації, куди звернутися по тій чи іншій проблемі. Особам допомагає наш центр особливо похилого віку, особам з інвалідністю, з числа осіб працездатного віку на період встановлення групи інвалідності, але не більше, ніж 4 місяців, які не здатні до самообслуговування і потребують постійної сторонньої допомоги. Тетяна Миколаївна, ви як завідуюча цього відділення, скажіть, будь ласка, який термін надання цієї послуги? Термін надання соціальної послуги вдома вираховується відповідно до групи рухомої активності особи, яка перебуває у нас на обслуговуванні. Група рухомої активності визначається завідувачем відділенням при оформленні документів після того, як нам Департамент соціальної та сімейної політики дає направлення, я виходжу до підопічного і дивлюся, наскільки це людина, скажімо, простими пояснюю словами, да, наскільки людина може самостійно себе обслуговувати, чи вона може перебувати самостійно лише в межах своєї квартири, домівки, скажімо, да? Чи вона може виходити за межі квартири, пересуватися в міському транспорті, робити якісь закупівлі. Тобто це все враховується. І відповідно до цього вже встановлюється графік відвідування підопічних. Якщо це третя група рухомої активності, це 2 рази на тиждень. Якщо це четверта група рухомої активності, це 3 рази відвідування на тиждень. І якщо це 5-та група рухомої активності, тобто людина взагалі прикута до ліжка і не здатна до самообслуговування, це відвідування таких осіб здійснюється 4 години на день, 5 разів на тиждень. Ось так. Тобто соціальний працівник приходить до людини та знаходиться у неї 4 години на добу. Так, так. А що він робить ці 4 години? Дивіться, от опять-таки, якщо це 5-та група рухомої активності, людина взагалі не здатна до самообслуговування, тобто в неї відсутні можуть бути кінцівки або якісь вади опорно-рухового апарату. Так? Соціальний робітник і здійснює приготування їжі такій особі. Це і заміна постільної білизни, натільної білизни, доставка, закупка продуктів, медикаментів, обслуговування. Також здійснюється оформлення документів на субсидію або отримання якихось пільг, матеріальної допомоги. Тобто виконується абсолютно повний пакет соціальних послуг. І прибирання, і миття вікон, і прасування, і прання, винесення сміття. Тобто повністю те, без чого людина не в змозі прожити, це все виконує соціальний робітник. Дивіться, це я вам розповіла про 5-ту групу рухомої активності в тому разі, якщо людина взагалі не здатна до самообслуговування. Тепер я хочу трошки розповісти про 3-ю та 4-ту групу рухомої активності. 3-я група рухомої активності, чому виділяється 2 дні на тиждень відвідування соціальним робітником? Тому що ця особа, вона фізично має більше змоги, можливості, ніж людина з 5-ї та 4-ї групи рухомої активності. Там іде мінімальний пакет соціальних послуг, тобто в основному людина сама може відвідувати аптеку, магазин, базар. Соціальний робітник іде як помічник, скажімо так. Та це знову ж таки може
здійснити таку послугу, як оформлення субсидій людині похилого віку, напевне, важче сидіти, ну, займатися цим оформленням, да? Тобто менший пакет соціальних послуг. Також, як нам пише Держстандарт з догляду вдома, що є така соціальна послуга, як допомога в обробітку присадибної ділянки. Особам з третьою групою рухомої активності така послуга не надається, тому що вважається, що якщо людина в змозі сама відвідувати магазин, аптеку, тобто вона і сама потихеньку може обробити присадибну ділянку, посадити якісь грядочки, да? От так. Тому часто виникають питання, чому там особа, яка менше пересувається, їй соціальний робітник допомагає, а мені – ні. У нас це все прописано державним стандартом з догляду вдома, тому ось так от виходить. Да? Антон, і до вас таке питання. Скажіть, будь ласка, які необхідно зібрати пакет документів, аби отримати цю послугу? Мешканці нашої громади вже всі прекрасно розуміють, для того, щоб отримати любу соціальну допомогу, потрібний певний пакет документів. Для того, щоб отримати послугу вдома, потрібно ксерокопія паспорта, ідентифікаційного кода, копія посвідчення пенсійного, копію, якщо є група інвалідності, довідку про склад сім'ї. Ну і заява пишеться уже безпосередньо в тому закладі, куди людина звернулась. Звертатись можна як в сам центр надання соціальних послуг на Шевченка 34/1, там можна написати заяву, або можна звернутися і в наш департамент, який розташований на вулиці Бочковича 4, і написати заяву тут. Що в департаменті, що в центрі родині, люди, фахівці приймуть заяву, все пояснять і допоможуть і підскажуть обов'язково. Але, Антоніна, а скажіть, будь ласка, кому може бути відмова у цій послузі? За цією послугою мають право звернутися усі люди похилого віку та люди, які мають інвалідність. Людей одиноких ми розглядаємо відразу. І направлення департамент дає на обслуговування центру «Родина» відразу. Після того, як зібрала людина пакет документів, ми сформували в департаменті свій і вже передаємо направлення. З моменту направлення вже фахівці повинні і соціальні робітники працюють уже з своїм підопічним. Якщо людина у нас не одинока звернулася, ми виносимо це питання на розгляд соціальної комісії. Соціальна комісія складається з багатьох фахівців різного напрямку, які приймають рішення, підлягає вона під послугу чи не підлягає. Чому? Тому що багато людей звертаються тих, у яких дітки, допустимо, живуть в тому самому місті. І ми змушені відмовляти, тому що одне діло, якщо діти проживають в віддалених районах, це може бути за кордон, це може бути Придністров'я, Молдова, Росія. Там зрозуміло, чому їх потрібно взяти на обслуговування. Діти далеко і вони не мають фізичної можливості їм допомогти. Але є ті дійсно випадки, коли діти живуть в місті і вже згідно закону вони мають допомогти, доглядати за своїми батьками. Але, знову ж таки, є таке слово «але», є теж неблагополучні сім'ї, є ситуація різна, різна в кожному домогосподарстві, в кожній сім'ї. Отже, ми на комісії розглядаємо кожне питання кожної сім'ї і людини індивідуально. Ну що ж, я хочу подякувати вам за таке корисне інтерв'ю. Я гадаю, що воно було дуже корисним для мешканців нашої громади.